Нагородили кращих. В Івано-Франківську відзначили День спорту. Місцеві спортсмени і тренери отримали подарунки, подяки та грошові премії. З професійним святом прикарпатців привітав і Роман Вірастюк. Глава департаменту олімпійських видів спорту переконаний, розвиток спортивної галузі сьогодні повинен бути пріоритетним та стратегічним. Адже держава знаходиться у стані війни. Відтак, фізпідготовка її громадян має бути на вищому рівні. Часто і на засіданнях Мінфіну, і на засіданнях урядових кажуть, що нам треба масовий спорт, дитячий спорт. Вони не розуміють одного, що дитинка маленька, вона хоче бачити когось як за приклад. Взірець має бути для дитини, а для цього треба, щоб спортсмен завойовував найвищі нагороди. Для того, щоб виховати цих спортсменів і довести власне до того Олімпу, треба підтримка. І я вважаю, що тим більше сьогодні ця галузь має бути стратегічна. Сьогодні, коли у нас йде війна, коли фізична підготовка має бути кругом, і кожен має бути готовий, тому що, най Бог борони, звичайно, але ми маємо бути в силі і готові відстояти своє. А для цього треба фізично бути готовим. Тривалий час надає перевагу фізкультурі заслужений майстер спорту України з бодібілдингу Федір Хашалов. Професійною атлетичною гімнастикою він займається вже 9 років. Зізнається, власні спортивні досягнення гартують силу волі і фізичну стійкість. А ще культурист пишається, що є прикладом для інших. Спочатку, коли я спробував, і перші змагання я не задумувався над тим, що колись я стану заслуженим майстром спорту України. Ось, і воно так поступово, це неймовірне задоволення, тим більше, коли ти піднімаєшся на п'єдестал і звучить гімн України, і ти переможець, це величезний кайф. А звісно, ще вже як бонус, це хороше тіло, красиве. Це так само себе почуваєш здоровішим, сильнішим. І дуже багато людей беруть з тебе приклад. За свою спортивну кар'єру Федір Хашалов здобув чимало перемог. Він чемпіон Європи та світу з бодібілдингу. Втім, мріє про найзаповітніше, аби культуризм став олімпійським видом спорту. Бодібілдинг не включений в програму олімпійських видів спорту. І хотілося б, щоб, можливо, колись в майбутньому включили в олімпійську програму і виступити на рівні з всіма олімпійськими видами спорту. Це, напевно, найпрестижніше, що можна здобути в спорті, це виграти олімпійську медаль, так? Бо от зараз на європейських іграх в Баку наш вид спорту був представлений як показовий. А хотілося б, щоб ми мали ліцензію, щоб ми могли поїхати на наступний рік в Ріо-де-Жанейро на Олімпіаду. Наразі в олімпійську програму входять 52 види спорту. Втім, в Івано-Франківську активно культивується чимало неолімпійських ігор. В Івано-Франківську розвивається понад 50 видів спорту. Але дуже популярними є багато видів неолімпійських, такі як єдиноборства, спортивні танці, різновиди спортивних ігор, безперечно, базові олімпійські види спорту. У нас зараз ще дуже домінує веслування на байдарках і каної, і ми маємо велику надію, що на найближчих олімпійських іграх від міста теж будуть учасники на Олімпійських іграх, власне, в цьому виді, олімпійському виді програми. Спонукати молодь до фізичної культури варто відповідними умовами, наголошують у міськспорткомітеті. Зокрема, сучасними спортивними спорудами та стабільним фінансуванням. У День спорту свої фізичні здібності усі бажаючі могли випробувати під час жвавого фітнес-марафону. Ольга Цьома, Сергій Щочкін, Ігор Духович. Новини на Вежі.